Мер Дніпра боїться за своє життя. Через це подав заяву до правоохоронних органів. Надання завідомо неправдивих свідчень карається законом, тож ми не можемо підозрювати перебільшень з боку міського голови. Отже, що саме Борис Філатов сприймає як, цитую матеріали суду, реальну погрозу життю та наміри фізичної розправи, дивіться зараз. Загроза міському голові Дніпра походить від депутатки Дніпровської міськради Катерини Збарської. Саме на неї написана скарга. Суд розглянув звернення мера в рекордно короткий термін. За добу в оселі пані Катерини був наряд правоохоронців з обшуком. Приїхали, був наряд Беркута, була установка, яка ламає двері. Тобто, якщо б я двері не відкрила добровольно, мені б її зламали. Була прокуратура. Областная. Было областное следственное управление полиции. То есть серьезно. Такая достаточно внушительная компания. У рішенні суду, яке надали для проведення обшуку, все написано ясно. Неодноразові погрози у бік мера та його родини – образи, що принижують його честь та гідність. Потерпілий Борис Філатов наводить і конкретний приклад – світлину з гвинтівкою в соціальній мережі. «Ти до останнього, та на тебе вистачить одного». Ось погроза, через яку суд вирішив про необхідність обшуків у квартирі та автівці депутатки та вдома у її батька. Чому Борис Філатов сприйняв цю фразу на свій рахунок, стає зрозуміло з його власного запису у Фейсбук. «Послушайте мене, мразі, ідіть на... Я буду з вами тварями воювати до останнього патрона». У зверненні до правоохоронців він означив цей посул як позицію щодо політичної діяльності опозиційних депутатів. «Слідственне підрозділення совмісно з процесуальним руководителем відкрили уголовне производство, оскільки в заявленні був состав преступления, но в рамках розслідування буде вже точно встановлені всі обстоятельства. Якщо б у нас всі рішення суду по проведенню обысков і, в принципі, по другим уголовним ділам приймались так же швидко, це б существенно, скажімо, облегчила роботу правоохоронців. Особиста зброя має всі належні дозволи та зберігається у сейфі. Наразі її вилучили у рамках розслідування. Світлину, за словами Катерини, зроблено давно. Просто зараз вона здалася доречною. Сам міський голова своє побоювання не коментує, лишив країну з робочих питань. Ми звернулися до юриста з приводу цієї ситуації та взагалі стосовно погроз або чогось подібного в соціальних мережах. Складу злочину у наведених прикладах фахівець не бачить. Угроза – это угроза, то есть в этой угрозе должно четко формулироваться те действия, которые человек планирует совершить, и оно должно быть адресовано конкретному лицу. То есть там, уважаемый гражданин Иванов, я планирую тебя убить. Вот это может расценено быть как угроза убийством. То есть человек, его нельзя толковать как-то иначе, так как вот этих вещей нет, как бы там и нет состава этого преступления. И мне хочется сказать, что на практике вот такие вещи не вносятся даже в реестр. До того ж, зазначає, коли склад злочину є, призначенню обшуку передує кропіткий процес з'ясовування фактів, допит обвинувачуваного, доведення, що саме він робив, наприклад, запис. Все це займає час, а тут постанову винесли за добу. Крім того, образи чи погрози в мережі інтернет взагалі складно довести. І законодавча відповідальність за подібне несе власник інтернет-простору, де розміщено інформацію, сайту, соцмережі тощо. Також додамо, що цього року кримінальних проваджень за ознаками частини 1 статті 350 по області зафіксовано ще 3. Два з них закриті за відсутністю доказів. Слідство з третього ще триває. Алевтина Варава, Андрій Райський та Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.